Привіт, друже! 29 жовтня ми провели тренінг, називається Ігри Мозку. І чому я записую це відео? Першочергово хочу подякувати всім, хто прийшов. Аудиторія просто бомба, класно, комунікабельно, ми з ними спілкувалися і розвивалися. Як ви знаєте, що кожен тренер, який дає якусь інформацію, він сам розвивається в тому напрямку ще більше, ще краще. Чому я записую це відео для вас? Бо я отримав масу енергії. Знаєте, от кажуть, коли йдеш в тренажерний зал, більшість людей думає, що це виснажує. Я займаюся спортом досить довгий період часу, і я знаю, що він сам спорт, наоборот, заряджає. Так само і в тренінгу виходить. Коли я це спробував, я відчуваю запал, відчуваю кайф, відчуваю цю енергію, за яку хочеться просто зняти відео, подякувати та й зробити маленький подарунок саме тим, хто відвідав, а тим, хто думає відвідати наступні ігри мозку, тому що ми будемо проводити їх кожного місяця. Подарунок, я про нього не забув. Під відео є посилання. Це буде міні-книга. Обережно ця книга може зробити вас багатшим. Качайте, дивіться, переглядайте. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях. Дякую за увагу! Щасти!